Засідання Координаційної ради керівників органів податкових фінансових розслідувань країн СНД, яке відбулось нещодавно в Одесі, стало вже 14-м. А проблеми одні і ті ж для всіх країн – ухилення від сплати податків, незаконне переміщення тютюну та алкоголю. Тому і вирішувати їх треба спільно, переконані податківці. Розглядається питання міжнародного співробітництва і тісної співпраці в частині викриття податкових злочинів та виведення коштів в офшорні зони, боротьби з відмиванням коштів, отриманих незаконним шляхом, боротьба з незаконним обігом підакцизних товарів, незаконним переміщенням підакцизних товарів через державні кордони. На зустріч з'їхались представники податкових органів 19 країн. Під час міжнародної конференції правоохоронці ділились досвідом та власними досягненнями. Українських колег іноземці оцінили гідно. Робота податкової міліції була оцінена на досить високому рівні. І також хочу зазначити, що на сьогоднішній день податкова міліція за напрямки боротьби з економічною злочинністю та податковими злочинами стоїть поруч з аналогічними правоохоронними органами, які діють в європейських країнах. Аби краще зрозуміти роботу правоохоронних органів, надалі країни планують обмін працівниками.